У зоні проведення операції об'єднаних сил загинув військовий 79-ї бригади. Сьогодні у Миколаєві після реконструкції відкрили сімейну амбулаторію. Добрий день! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатись до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Ввечері 17 березня внаслідок мінометного обстрілу позиції українських військ на Приазов'ї загинув 28-річний військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади навідник Віктор Грабар, уродженець з Дніпропетровської області. Таке повідомлення опублікувало на офіційній сторінці військової частини у мережі Facebook. Командування та особовий склад висловлюють співчуття родині загиблого воїна. Сьогодні у Миколаєві після реконструкції відкрили сімейну амбулаторію номер 1, центр первинної медико-санітарної допомоги номер 5, що у ракетному урочищі. Заклад було відкрито у 2002 році як першу амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Реконструкція тривала з червня 2017 року до грудня 2018 року. Було спочатку один поверх під амбулаторію, другий. Потім під час проведення реконструкції придбали ще перший поверх і проведена була реконструкція. Населення тут, яке обслуговується, більше 11 тисяч. Воно все знаходиться, як ви бачите, вчасному секторі, тому це та кількість населення, яка знаходиться на досить великій території. Приміщення було досить старе, тому одна з першочергових задач, яка стоїть, це покращення умов перебування і пацієнтів, і персоналу, який тут працює. Близько 11 мільйонів. Додатково кошти не виділялися, які були згідно проведеного тендеру за 2017-2018 рік, вони були витрачені. І на кінець року минулого ще й виникла економія близько 60 тисяч гривень. Більше півмільйона витрачено на нове обладнання, устаткування, меблі, які тут знаходяться, а всі інші сума була витрачена на будівельні роботи і приведення до ладу прибудинкової території. Реконструкція була дуже потрібна, так як амбулаторія, яка розполагалась на другому поверсі, не відповідала сучасним стандартам. І з 2013 року, коли в нас пройшла реформа і діти стали обслуговуватися в нашій амбулаторії, виникла необхідність в розширенні площі, а також облаштування умов для людей з фізичними потребами. Амбулаторія оснащена сучасним обладнанням. Приблизно на витрати на сучасне обладнання, на меблі, на облаштування ми витратили з бюджету розвитку міста 700 тисяч гривень. Є сумки сімейного лікаря, є електрокардіограф, є вимірювач внутріочного тиску. Ну, також оснащена відповідна табеля оснащення, затвердженого наказу МОЗ номер 148, відповідає всім сучасним вимогам. Сімейним лікарям подарували 3 сумки з обладнанням, аби медпрацівники змогли якісно перевіряти стан людини вдома. Сергій Євстратів, сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5, показав, що входить до сумки. Електрокардіограф, планшетний кардіограф, тонометр. Это что? Глюкометр, пульсоксиметр, отоскоп, желудочный зонд, пинцеты, термометры, рулетка для измерения талии. Єлизавета Тищенко, головна медична сестра Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5, показала нові кабінети та обладнання. Це в нас для проведення експрес-аналізу сечі, аналізатор сечовий, нове обладнання. Використовую його як лабораторія, коли згідно графіку проводить забори у нас аналізів, а також для цитових аналізів, коли треба, використовують сімейні медсестри. Тут у нас на цьому столі проводиться забір крові, коли заїздить лаборант. Є функціональний кабінет, в якому теж знаходиться нове обладнання. В нас закуплені нові електрокардіографи для проведення електрокардіографічного обстеження хворих. В нас безконтактний тонометр вимірювання внутріочного тиску. А також є в нас в кабінеті там
функціональному проводиться обстеження зору хворих. І в тому кабінеті, в функціональному кабінеті, ми проводимо також експрес-тести. У нас проводяться експрес-тести. Всі сімейні медсестри володіють методикою проведення тестів на ВІЛ, методикою тестів на обстеження на вірусний гепатит Б і гепатит С. А також проводиться у нас тестування на трапаніни. Це коли необхідність є при призначенні вже сімейного лікаря, якщо є якісь у хворого жалоби. І проводяться у нас експрес-тести на вагітність. На відкриття амбулаторії прийшли понад 50 жителів ракетного урочища. Серед них Людмила Щербіна. Понад 20 років обслуговується в амбулаторії. Говорить, ремонт був необхідний. Больниця хороша. Лікарня хороша, а зараз ось зайшла, все дуже гарно. Раніше ми аналізи здавали і їздили до іншої лікарні. Біля заводу лікарня. Ми здавали там аналізи. Кров, правда, тут можна було здати. Ну, УЗІ було потрібно там. Тетяна Шляхта та Олександра Тимченко понад 20 років обслуговуються в амбулаторії. До реконструкції, зрозуміло, яка вона була. Ну, спасала людей все одно. Врачи хороші. Ми прийшли, як тільки відкрилось, так сюди ми прийшли в цю поліцію нашу амбулаторію. Зараз красиво, звісно, що сказати. Мені дуже подобається, що вона, що записується, що не сидить в очереді, що ти вдома записався, прийшов, ніхто тобі, як кажуть, больні, всякі їжиш і нервні. Прийшов по без очереді, вважається, по своїй. Ну так, да, в своє время. В своє время, і все, це саме головне. Амбулаторія оснащена ліфтом, пандусом. Планується відкриття аптечного пункту. Тут працює 3 сімейні лікарі, терапевт, 2 педіатри, гінеколог та 8 медсестер. Амбулаторія обслуговує 11 110 людей. З них 2,5 тисячі – діти. Євгенія Голубова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. В адміністрації Заводського району для представників ОСББ та житлово-комунальних підприємств провели семінар нараду. Зокрема, відповідали на запитання від мешканців щодо газопостачання та обслуговування систем. Роз'яснювальна робота жителями Заводського району стосувалась питань медичної реформи, благоустрою, а також використання газу. Начальник відділу нагляду на виробництві і на об'єктах підвищеної безпеки управління Держпраці у Миколаївській області Сергій Джигімон розповів про нові правила обслуговування систем. Кругазовський наказ був знятий з обліку Мін'юсті через Міністерство паливоенергетики, який чітко регламентував, які терміни обслуговують, скільки і прив обслуговують. Правила безпеки систем постачання передбачають обслуговування систем постачання на договірних засадах, не визначений зараз суб'єкт господарювання, але згідно інструкцій заводовиробника. І раніше це входило в тариф. І це було безкоштовно. Зараз це буде додаткове навантаження буде на споживачів, на кого є система постачання. Йдеться про безпеку громадян, адже витоки чадного газу призводять не лише до руйнувань будівель, а й до летальних випадків. Одна із умов відключення від системи постачання – це є, коли є витоки газу. Коли є порушення обслуговування димових каналів, є обслуговування перепланування житлових будинках газових приладів і відсутності договору на технічне обслуговування. Проте з ким саме укладати договір, миколаївці вагаються. Список компаній знаходиться на сайті Держслужби. Олена Гордієнко, голова ОСББ Крилова 54, каже, компаній багато, а рейтингу довіри немає. Жінці не зрозуміла оплата за газопостачання. Розраховується за показниками лічильника. До того ж сплачує і коефіцієнт. Самий оптимальний варіант. Найоптимальніший варіант ми вбачаємо в тому, щоб газові служби, як і раніше, включили цю послугу в свій тариф, і щоб кожен займався своєю справою і при цьому обслуговували газові системи. Катерина Балієва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Тенісистка з Миколаєва Катерина Козлова подолала півфінальну стадію кваліфікації турніру WTA серії прем'єр-мандаторі у Майамі.
Українка переграла китаянку Джу Лінь у трьох сетах 0-6, 6-4, 6-2. Матч тривав годину та 48 хвилин. Під час гри Козлова реалізувала 5 брейкпоінтів, виконала один ейс, а також припустилася 4 подвійних помилок. Її суперниця жодного разу не виконала подачу на виліт, 5 разів вигравала гейми на подачі Катерини і одного разу помилилася при вводі м'яча у гру. За вихід до основної стадії змагань 101 ракетка світу Катерина Козлова позмагається з 138 номером світового рейтингу представницею Румунії Монікою Ніколеску. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин о 17:00 розповість моя колега Вікторія Андрушків. На все добре!